Ненормативна лексика має погану репутацію. Лайкою можна виразити своє негативне ставлення до когось чи чогось, а також принизити, образити і зачепити заживе. Проте матюки мають величезну силу. Вони допомагають виразити інтенсивні негативні емоції, такі як гнів і розчарування. Вони також допомагають зменшити біль і навіть підвищити довіру інших людей до вас. Цікавий факт. Якщо ви занурите руку в крижану воду і будете матюкатися, ви зможете протриматися довше, ніж якби ви просто мовчали чи вживали більш пристойну лексику. Тож іноді поматюкатися може бути корисним. Залишайтеся зі мною до кінця, щоб дізнатися більше. Люди лаються в будь-якому віці, коли вони наодинці чи в компанії. У 15 столітті лицарі карали непристойність відрізанням язика або навіть смертю. Сьогодні ми ставимося до цього по-іншому. Діти та молодь зазвичай дістають попередження. Ненормативна лексика досліджується наукою з 1973 року. У цей час у Сполучених Штатах виникла дисципліна, що називається маледиктологія. З латинської «maledictere» означає «проклинати». Ця дисципліна вивчає психологічні, соціологічні, лінгвістичні та нейробіологічні аспекти лайки. Однією з функцій лайки є те, що вона допомагає вивільнити агресію, а також зняти стрес і зменшити біль. Наприклад, якщо ви вдарите молотком по пальцю. Також ми схильні лихословити, коли хочемо пожартувати, висловити сарказм чи здивування. У деяких ситуаціях ми свідомо використовуємо ненормативні слова, щоб образити інших. І навіть політики іноді матюкаються. Нецензурні слова часто асоціюються із сексуальною активністю, статевими органами, екскрементами та релігією. Це найпоширеніші слова, які використовуються як в азійських, так і в європейських мовах. Типових для країни матюків не існує, але все ж є деякі відмінності між різними культурами. Нідерландська мова є єдиною мовою, де назви хвороб, такі як рак чи тиф, використовуються в нецензурній формі. У 2014 році Університет Огайо проаналізував 51 мільйон довільних твітів. Майже 8% із них містили нецензурну лексику. І переважна більшість із них містила ці слова в перекладі на українську. У всіх соціально-економічних класах використовується лайка, але дослідження показують, що люди на нижній сходинці соціальної драбини лаються більше, ніж ті, хто знаходиться на вершині. Це, мабуть, тому, що першій групі нічого або менше втрачати. Особистість також відіграє роль. Екстравертні та домінантні люди частіше лаються. Віруючі та тривожні люди матюкаються рідше. Мормони, наприклад, ніколи не лаються, принаймні в компанії. Дехто думає, що лайка є свідченням дефіциту словникового запасу. Але це не так. Великий арсенал лайливих слів свідчить про хороші мовленнєві навички. Починаючи з 2 років, діти починають лаятися. Насамперед, це нейтральні слова. Негативні реакції батьків надають їм негативного значення. Проте карати дітей за матюки не варто. Тяга до лайок і образливих слів глибоко закарбована в людській натурі. Лаятися – це універсальна людська риса. До того ж, це частина соціального розвитку. Дітям потрібно пояснювати, чому і коли люди лаються. Це позбавляє нецензурні слова привабливого ореолу таємниці і заборони та допомагає краще розібратися в емоціях оточуючих людей. Незважаючи на те, що лихослів'я вважається порушенням суспільної моралі, матюки істотно відрізняються від решти слів нашої мови. З лінгвістичної точки зору, лайливі слова у своїй простоті та виразності є примітивною формою сучасного мовлення.
на відміну від інших слів, матюки викликають сильну фізичну реакцію як у мовця, так і в слухача. У 2013 році в університеті Уельсу було проведено дослідження поміж студентів. Їхнім завданням було прослуховувати лайливі слова, такі як лайно, слова, що викликають негативні емоції, такі як рак, та нейтральні слова. У всіх цих студентів вимірювали електропровідні шкіри. Як відомо, на неї впливає рівень емоційного збудження людини. Отже, висока електропровідність спостерігалася саме в той час, коли студенти слухали лайку. А в тих студентів, яких у дитинстві карали за лайку, електропровідні шкіри виявились найвищою. Коли ми чуємо матюки рідною мовою, вони залишають найсильніше враження. Це емоційне збудження є гарантом того, що ми краще запам'ятовуємо лайливі слова, ніж нейтральні слова. Збудження активує мигдалину – ділянку мозку в лімбічній системі, яка відіграє роль в оцінюванні емоцій і впливає на формування спогадів. Люди, у яких із медичних причин була видалена мозкова тканина з мигдалини, втрачають кращу здатність запам'ятовувати нецензурну лексику, ніж інші нейтральні слова. В одному з наукових досліджень було виявлено, що піддосліді значно повільніше оцінювали заборонені слова, ніж нейтральні чи інші емоційні терміни. Виявилося, що такий ефект був пов'язаний не із сильними емоціями, які виражають слова, а зі ступенем табу. Вульгарна лексика може спричинити в інших ворожість і страх і поставити під загрозу соціальний статус. Але в деяких випадках вона може мати позитивний ефект. Пам'ятаю, коли я тільки-но розпочала навчання в університеті в Нідерландах. Один із професорів під час своєї лекції неодноразово використовував слово «кют», що в перекладі з нідерландської означає «піхва». Тоді це мене дещо шокувало. Це слово іноді вживає і прем'єр-міністр Рюте. Виявляється, що історії чи промови з використанням лайливих слів сприймаються людьми як більш достовірні й переконливі, особливо коли вони вживаються несподівано. Дослідження 2014 року показало, що дописи фіктивних політиків у соцмережах, у яких вживалася нецензурна лексика, сприймалися читачами як більш неформальні і в такий спосіб підвищували позитивне враження від джерела. Науковці досліджували вплив матів на групову динаміку. Виявилося, що новачки можуть приєднатися до групи лише якщо вони переймуть жаргон, яким розмовляють у цій групі, виявляючи в такий спосіб свою солідарність. Деякі експерти рекомендують керівникам організацій давати нагоду використовувати нетрадиційну або грубу лексику серед колег, щоб покращити атмосферу на роботі. Важлива мета лайки – випустити пар, а саме негатив, злість, розчарування. Вона допомагає зняти психічне напруження. Коли людей відверто запитують, чому вони лаються, вони часто відповідають, що це необхідно їм для того, щоб зменшити стрес та позбутися негативних емоцій. Крім того, лайка допомагає впоратися із болем. Під час наукового експерименту 67 студентам довелося тримати руку в крижаній воді, а це досить боляче. Ті, кому дозволили водночас лаятися, трималися в середньому на 40 секунд довше, ніж ті, хто промовляв слова з нейтральним значенням. Окрім толерантності до болю, в учасників також зростала частота серцевих скорочень. Справа в тому, що лайка підвищує рівень агресії і приводить тіло в стан пильності. Вегетативна нервова система запускає захисну реакцію «бийся або тікай», що врешті-решт має знеболюваний ефект. Під час стресу спостерігається подібна реакція. Психологи-вчені виявили ще один ефект.
лайка покращує фізичну працездатність. Вони змушували піддослідних їздити на велотренажері. Той, хто під час їзди старанно матюкався, зміг витримати більше навантаження. Але лайка може бути й патологічною. Певні неврологічні ушкодження пов'язані з надмірним використанням нецензурної лексики або ж неможливістю лаятися. Права півкуля головного мозку відіграє в цьому роль. Наприкінці 19 століття французький хірург Поль Брока описав названу на його честь хворобу – афазію Брока. В результаті пошкодження лівої лобової частки пацієнт міг лише сказати слово «тан-тан». Але чоловік також був у змозі лаятися. Проте ця інформація цензурувалася і у більшості підручників про це не згадувалось. Оскільки його права півкуля залишилася неушкодженою, нейроанатоми дійшли висновку, що неконтрольована, більш автоматична частина нашої мови, лайка включно, сильніше контролюється саме цією півкулею. Префронтальна кора головного мозку функціонує як наглядач і допомагає контролювати суспільну поведінку, а отже мовний етикет. Саме в префронтальній корі відбувається оцінювання соціальних ситуацій і пригнічується неадекватна поведінка. Проблема виникає тоді, коли цей механізм контролю виходить із ладу, як, наприклад, при синдромі Туретта. Він проявляється руховими і голосовими тиками, такими як закочування очей, нервовий кашель або прочищення горла. Кожна п'ята людина з хворобою Туретта також страждає на копролалію. Це потяг до нецензурної лайки без жодної причини, чи то компульсивна лайка. Дослідження зображень мозку показують, що мозок людей із синдромом Туретта містить менше білої речовини, яка складається зі зв'язків між нервовими клітинами. Це спричиняє розгальмування в певних центрах мозку. Пацієнти з хворобою Альцгеймера також іноді лаються і проклинають. І це також пов'язано з цим самим типом ураження мозку. Отже, завдяки функції контролю префронтальної кори мозку ми не матюкаємося постійно. Якщо цей контроль зникає чи порушується, то певні ділянки мозку виходять із-під контролю. Саме завдяки зображенням мозку вчені виявили аномалії у зв'язках між нервовими клітинами в лобовій частці. Деякі дослідники вважають, що лайка виникла в ході еволюції з тваринних звуків і є перехідним звеном між первинною вокалізацією та людською мовою. Лихослів'я може дати нам відчуття контролю над нещастям. Матюкаючись, ми показуємо хоча б самим собі, що ми не пасивні жертви, а здатні дати відсіч. Це може підвищити нашу впевненість, мотивувати та мобілізувати нас. Як сказав американський письменник і гуморист Марк Твен, коли сердишся, рахуй до 4, а коли дуже злий, лайся. Але чи означає це, що нам потрібно частіше лаятися? Я так не думаю, тому що не всяка лайка однакова. Якщо ви постійно використовуєте грубу мову, ваші слова буквально втрачають свою силу від надмірного використання. Тобто ви вже не відчуєте того знеболюючого ефекту або емоційної розрядки. Крім того, ви можете сказати одне й те саме слово з різною метою. Приміром, ви можете використати лайку, щоб образити чи дискримінувати когось. А якщо вам сподобалось це відео і ви хочете побачити більше подібного контенту, не забувайте поставити вподобайку, підписатися і включити дзвіночок сповіщень. Щиро дякую за увагу, бувайте!